Повертаємося до головної теми дня – кадрової зміни в українській армії. Валерій Залужний більше не головнокомандувач Збройних сил України. Цю посаду займе Олександр Сирський. Про таке повідомив президент Зеленський у своєму вечірньому зверненні. І зараз на прямому зв'язку зі студією журналіст Роман Цимбалюк. Романе, колего, вітаю. Дуже приємно поговорити з колегою. Хочеться от обговорити хоча б побіжно і коротко, як ви розцінюєте рішення президента Зеленського? Ну, в першу чергу, я всіх вітаю з новим головнокомандувачем. І сам факт того, що ця історія завершена підписанням указом, це дуже-дуже добре. Чутки, заливи і дійсно підтвердження потім президентом, вони відбувалися досить давно. І тепер давайте от увага, поставимо питання. А що відбувається у війську, коли одного командувача, в даному випадку Залужного, знімають і планують призначити іншого. Сам факт того, що ця історія завершена, вона, як на мене, позитивна. Другий момент. Комусь подобається чи не подобається це кадрове рішення, треба виходити з того, що це повноваження президента і, увага, його відповідальність за це кадрове рішення. Багато таких є думок, що це пов'язано з рейтингами Залужного, з довірою до нього, але це не відміняє головного, що це повноваження і відповідальність президента. Тому рішення ухвалено. Я переконаний, що у нас керівництво держави добре подумало. За моєю інформацією, розглядались дві кандидатури. Це генерал Сирський і генерал Буданов. І в команді Валерія Залужного, насправді, коли вони розмірковували, прийшли до висновку очевидного, що Сирський набагато більш підготовлений до цієї роботи. Чому? Ну, тому що він пройшов всі щабелі військової служби в сухопутних військах. Щодо Кирила Буданова, у нього дуже цікаві задуми, цікаві операції, цікавий досвід і навички, але він інший. І ми чудово розуміємо, який він. Про Сирського в армії говорять різне. Дехто називає його занадто жорстким, інші бувають епітети, але я жодного наразу не чув, щоб хтось сказав, що це не фахова людина. І мені здається, що це важливо. Зрозуміло, що зараз будуть зміни далі в кадрах Генерального штабу. І, знову ж таки, є думка, наскільки я розумію, підняти вверх молодих командирів бригад, які, ну, зрозуміло, зробили кар'єру в певну міру на війні. Ну, це факт. Оновити керівні ланки саме в Генеральному штабі. Як воно буде реалізовано, я не знаю. Ну, от якось так воно виглядає. Мені здається, цю ситуацію саме головне треба сприймати як даність і не мірити її рейтингами, бо до виборів треба дожити. Це стосується всіх, а щоб дожити, треба перемогти. І це, як на мене, головна позиція. Тому мені здається, ми всі зацікавлені в тому, щоб генерал-полковник Сирський був успішний на своїй новій посаді і ніколи не забував про те, що він несе відповідальність за життя наших солдат і наших громадян. Абсолютно. І оце, мабуть, має бути головний критерій. Романе, щодо армії ви досить зрозуміло висловилися. Ну і справді армія – це жорстка ієрархія, вертикаль і так далі. Але ще є вільне українське суспільство. І от хочу вас запитати, як журналіста, ми з вами обидвоє говоримо з суспільством. Які наслідки для суспільства чи з боку суспільства можуть бути, і ви їх бачите, чи не бачите навпаки? Я чудово розумію, ну, про що йде мова, що комусь це не подобається. І ми всі ще знаємо і в Фейсбук публікації, є багато людей, які опонують взагалі цьому кадровому рішенню. Я не вважаю, що це предмет для обговорення. Мені здається дивно, коли окремі народні депутати влаштовують голосування з цього приводу, хто має бути командувачем, прізвища якісь, плюси і мінуси. Значить, шановні наші друзі і не друзі, не забувайте, що в державі військовий стан, воєнний стан війни.
І це не про демократію. Я ж от не просто так, коли відповідав на ваше питання, завжди двічі підкреслив, що це відповідальність президента. Це його відповідальність. Так написано в Конституції. Інших у нас варіантів з цього приводу не вказано. Тому, ну, давайте скажемо прямо, всі ми військово зобов'язані, ну, або більшість, я говорю про чоловічу частину України, і ми будемо виконувати ці накази. Романе, дуже вам дякую. На жаль, у нас обмаль часу, але я дуже вам дякую за ваші думки. На зв'язку зі студією був журналіст і блогер Роман Цимбалюк. Дуже дякую вам за можливості. Гарного вечора.